О, а коли в нас встигли вже пофарбувати пішохідний перехід? Ого! Що, пішли? Привіт, новий день! Йдемо по новому пішохідному переходу. О, як пропускають. Майже по всьому місту, там, де я йду, новий пішохідний перехід. Ого! Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас вже 18 травня, четвер. День вишиванки. Я вас вітаю з цим святом. Дивіться, яка тут поруч з нами краса. Ну, і люди вийшли на роботу. Хтось там траву косе, хтось фонтани запускає. І знаєте, як приємно, коли ти йдеш по місту. Коли ти йдеш по місту, і я не очікувала, що стільки багато людей я зустріну в вишиванках. Я хочу вишиванку, але я у нас на базарі дивилася. Ну, там таке, знаєте, бюджетні такі варіанти, а я хочу таку якусь, ну, начебто, знаєте, щоб було враження, що я з багатої сім'ї, родини. Так, це жарт. І ще, що хочу сказати. Сьогодні якось так себе на такі думки спіймала, що ви розумієте, як би ми там ніч спали, не спали, але коли ти прокидаєшся, як тобі потрібно, о 6-й ранку, нічого, воно годить, я хотіла, щоб так без цих звуків було, ну людям потрібно щось робити. І коли ти просинаєшся, в тебе будильник о 6-й ранку, а ти поспав лише тільки одну годину, все одно твій день буде продуктивним, ти зробиш все те, що планувала. Головне, з самого ранку отримати повідомлення від дитини, що все гаразд. І я десь у 5-й було ранку, що Катя прислала повідомлення, все гаразд. І от з 5 до 6 я майже годину поспала. А так нічого, все нормально. Так, так, так. Відповім на деякі запитання. Зараз перейду, бо там щось у нас ремонтують, як завжди. Тут у нас плитку якусь нову завезли. І ось там щось у нас ремонтують. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені був наснився сон. І я його розповіла. І мені дівчата стали записувати, і Вікторія в коментарях запитувала, якого блогера я мала на увазі сон, який я розповідала. Але я це сказала не для того, щоб там щось, щоб повноцінна картинка сну була, розумієте? І мені дівчата пишуть, Вікторія написала, це от такий-то, я написала, ну, типу того. І вже майже неділя пройшла, ну, ще день чи два буде, мені з суботи на неділю начебто снилося, а сьогодні четвер, ну, майже неділя, так. І сьогодні мені дівчата пишуть, а я ж прочитаю, ну, там в Інстаграм, в особисті повідомлення. Таня, ти кого, хто тобі наснився, от такий-то блогер? А я не хочу про це казати, я поясню чому. Тому що я не хочу, щоб це здавалося, начебто я хочу собі заробити якісь бали, називаючи ім'я цього блогера. Тому що кожна людина особиста, і кожна людина йде своїм шляхом. І тільки впевнена людина не буде користатися якимсь там популярним ім'ям, для того, щоб для себе притягнути підписників і чи якось там пропіаритися. Я в собі впевнена. Я справжня. Комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь. Комусь дуже калючий у мене язик. Для когось стане все нормально, з часом буде добре. Всі люди різні. Всі. І тому, що вони різні, вони кожні індивідуальні. І бути схожим на когось, ні. Користатися чиєюсь популярністю, щоб
якось на цьому хайпанути. Я не збираюсь. Люди, які в собі не впевнені, вони можуть цим робити, користатися, називати ім'я, там, щось там про них розповідати, сказати свою думку, враження. А я розповідаю лише про своє життя. Тому в кожному своє, я так вважаю. І ну, це моя думка, а ви як вважаєте? От напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку. Ось так. А я зараз зайшла на острів кохання. Чому це острів кохання? Тому що тут немає ліхтариків. Є ось такі лавочки. І кругом водичка, і шуршить фонтан. І це дуже-дуже цікаво. Так, все сказала, змотивувала вас на прогулянки. А стосовно ваших повідомлень, мої дорогенькі, те, що ви пишете, і я не відповідаю про хто це, я от відповіла зараз усім, бо там 18 повідомлень в мене в Інстаграм, і я прочитаю, не ви. Відповідаю і думаю, ну подумають, що Таня якось ігнорує чи не бачить. Дівчата, все бачу, але користатись ім'ям людини, яка сама собі зробила це ім'я, я не буду. Яка різниця? Суть ж була в іншому. Просто я, так, як мені наснилось, так я і вам розповіла. Та-рам. Я не знаю, де взяти вишиванку, таку, яку мені би хотілося. Де її взяти? Я дивилася в Інстаграм, там продають, ну і рекламка ото вистакує буває. Ну знаєте, на картинках воно завжди одне. І оце я думаю, але дуже хочу. На ринку я дивилася, я вам вже казала, ну вони такі якісь... Більш такий бюджетний варіант, полусинтетичні тканини, я не хочу таке. Ліяну я теж не хочу, вона буде завжди м'ятка. Хоча, от що ви мені порадите? Де подивитися, або яка тканина, може у когось є, і яка краще. Де ви купували, якщо так? Ой, у мене, знаєте, що є вдома? У мене є вдома 15 метрів канва. Мені мама купувала ще як на придане, і воно вдома лежало, лежить. То ні, якби з зором було нормально, я би і вишивала, бо чесно. Але тільки зараз згадала, що там у шафі Бог зна де, я інколи там протрушую та знов складаю. 15 метрів білої канви. Може бізнес якийсь розпочати? Чому б ні? Ну хто скаже, що я сьогодні тільки одну годину спала з 5 до 6 ранку? Нічого, але все нормально. Є новий день, і ми дякуємо нашим захисникам за цей ранок. І я ж кажу, деякі речі ми просто забуваємо сказати, забуваємо щось планувати. Вчора в мене відео так якось прервалося. Чому? Тому що мені дзвонить, каже, Таня, ти не забула, що тобі сьогодні на манікюр? Я ж тебе чекаю, я сьогодні на манікюр іду. І оце зробила салатик і побігла на манікюр. Вирішили зробити, я хотіла просто такий біленький, такий, щоб було. А вона каже, давай зробимо такі бльосточки. На сонечко буде видно, а там, де тінь, не буде видно. І ось. А мені подобається, коли так. Тин-тин-тин. І виходжу вчора з манікюра, дзвонить кумаська. Привіт, привіт, каже, я сьогодні вихідна, якраз приїхала в центр міста,
ти де зараз? Кажу, вийшла з манікюру. Вона каже, давай зустрінемось. Кажу, давай. Та, я завжди, ура. Ти де? Вона каже, я на площі. Я кажу, я зараз підійду. Вона каже, я там в районі Домпосу, треба щось подивитися. Я кажу, добре, давай. Я ж підходжу, заходимо з нею разом в Домпосу. Ну, може, щось людина собі хоче вибирати. Кажу, вона каже, як тобі оця вазочка? Кажу, симпатичненька. А як тобі оця піалочка? Я кажу, ну така інтересненька, цікавенька. Вона каже, а, ну добре. І щось вона там. Я поки там своє дивилася, думала, чи зняти обзор. Думаю, ну, нещодавно Домпосуд я була, показувала. Ну що я там буду показувати? Це все вже є і нового там нічого такого нема. Дивлюсь, вона вже на касі. Розраховується. Ну, думаю, вирішила купити, питала моєї поради. Виходить, вона каже, Кумаська, з днем народження тебе. Я, тобто, ну як? Кажу, в мене наприкінці березня було день народження, зараз уже травень місяць. Вона каже, ага, ти тоді поїхала до Києва, я тебе не привітала. Ну так, щоб з подарунком на телефоні, то ми завжди. Не обов'язково, щоб це був день народження або якесь свято. А потім, ну, в неї там були свої обставини, каже, забібікалась дуже. Але ж я ж тебе не привітала, я тобі подарунок не подарувала. І вона, що це мені, каже, ну дякую, буду вдома, я вам покажу. І знаєте що, от я їй вчора казала, і вам хочу про це сказати, як дуже важливо, щоб в вашому житті, у житті кожної людини була така людина, яка знає тебе, тут сонечко, я намагаюся десь, щоб не дуже так було. Яка знає тебе не те, що з дитинства, а з твого самого молодшого віку, майже з народження, яка бачила, як ти, твоє дитинство, твої шкільні роки, юнацтво і все-все-все, як ви сварилися, як ви росли, дорослішали, сварилися, мирилися, знає, ну, все за тебе, ну, все за тебе вона знає, розумієте? І оця людина, коли вона є в житті, це дуже-дуже крутий подарунок від життя. Я їй вчора про це казала, і вона каже, так, у нас можуть бути різні погляди на щось, у нас можуть там смаки в чомусь колись не збігатися, але, ну, я не пам'ятаю такого. Але, знаєте, таким ядром є те, що оця людина є, і вона тебе знає повністю, я не знаю, як. Всі твої там проблеми, вдачі, розчарування, сльози, радощі, все-все-все. Тому так круто. Кумаська, я тебе дуже-дуже міцно обнімаю. Дякую тобі за те, що ти в мене є. Друзі, у нас пішла така жара, така спека. Я рукава начебто підкотила, що, ну, тобто мене це якось врятує. Але несподівано, то були куртки. І зараз хоп, і футболки вже. Дуже жарко. Я була зараз на базарі. Покажу вам свої покупочки. Так, нарешті я вдома. О, вже 10:42. Зараз покажу, що я там купила цікавенького. Я зараз ходжу з такою торбою. Мені зручно. Бо коли йдеш, знаєте, отак от повісив. Ось бачите, так, йдеш і руки. Ой. І руки вільні. Я просто хочу показати. Що у нас по чому? На базарі я купувала. Так, пішли у торбу. Ось таке масло. Магдалинівське. Як завжди, вибачайте. Тут жирність 82,5, 54 гривні, вже перевірено. Нормально, що там в мене ще. Я вже забула, що я купувала, чесно. Бо я вся в своїх думках уперлася.
огірки та томати. Я запитала у продавчині, а які ви томати порадите, щоб дитині можна було давати. А вона каже, візьміть сливу. Слива, вона каже, має і смак, і якось такий аромат. А у ті, каже, ми привезли, щось вони такі, як трава. І огірки, і то у нас по 80 гривень. Я кажу, ну, в один кульок тут складайте, то нехай буде. І взяла сир Польща роби. Зараз дістану. 400 гривень кілограм. Назва сиру ось така. Бачите? Мені якраз з назвою. Думаю, таке до кави чи ще щось. Все, торба пуста. Гроші потратила. Що їсти? Ну, як завжди. І ось таку вазочку мені подарувала кумаська, це я з коробки їх дістала, вони три таких види, бачите, біла, чорна і прозора. От в мене така біла, ось така кумаська, дякую тобі величезне, вона матова тут йде, а там скло. І ось така піалочка, зараз розгорну, покажу. Однією рукою. А, кума, я її зараз розіб'ю. Треба було з тобою вчора це показувати. Ось така піалочка. Це подарунок від кумаськи. Ось вазочка. І піалочка.